Одягнули спортивний одяг, гумові рукавиці, прихопили пакети для сміття та мерчі на пробіжку. Пакети такі огромні у нас є. Така. Це вам? Да. От, кожен собі бере по пакету. Ой, чекай. Пакет зуби побігу. Поздоровитися та ще зробити місто чистішим вирішили активісти Ужгорода. Організували акцію «Плогінг». Кажуть, збираються вже не вперше. Цього разу обрали для прибирання парк «Кірпічка» біля найбільшого в місті озера. На «Кірпічці» збираються доволі багато людей, часто досить прибирання організовують. Я приєдналася недавно, після проходження школи волонтерства. По суті, це перша акція плогінгу, в якій я беру участь. Стартували, бігли кругом озера. Дорогою вичищали чагарники. На шляху бігунів чимало непотребу. Багато сміття? Ну так. Це початок тільки. Да. Я думаю, таких торф ми назбираємо штук 15-20, якщо буде стільки торф. Склянки, пластиковий посуд, папір. Купи непотребу знаходили бігуни в чагарниках. Пляшок, петляшок найбільше і скла. Я різний пластмасок тут. Ну так, то що сидять, п'ють, от цього найбільше. Більше години бігу з прибиранням, і парк помітно став чистішим. Активісти обіцяють збиратися частіше. Своїми діями сподіваються подати гідний приклад і іншим жителям міста.